20 семеро депутатів зібралися на позачергову сесію Мукачівської міської ради. На порядку денному 17 питань. Розпочали зі змін до бюджету міста на 2016 рік. Згодом затвердили рішенням більшості статутні питання закладів охорони здоров'я, майнові програми, ухвалили програму співфінансування придбання житла для сімей загиблих у зоні АТО. Державний бюджет – 700 тисяч, понад 700 тисяч гривень, і з міського бюджету передбачаємо понад 400 тисяч гривень для придбання житла. Програму підтримки комунального підприємства «Громадський транспорт», що запрацює у місті уже наступного року, обговорювали чи не найбільше. Знову таки йшлося про виділення коштів на закупівлю автобусів. Дуже цікавить, я думаю, всіх мешканців міста, на якому транспорті ми будемо їздити, тобто виробника, який буде виробляти, щоб ми знали, що це за виробник, і щоб не через рік нам не треба було закупляти нові автобуси. Ми до цього питання також відносимося трішки так скептично, тому що не віримо в ефективність комунальних підприємств. 90 мільйонів – це значні кошти для бюджету. Міський голова міг би запропонувати забрати всіх перевізників і запропонувати їм такі умови, щоб вони за свої кошти оновили свій автопарк. Депутати обговорювали також компенсацію коштів міським перевізникам за проїзд пільговиків хоча б наступному році. Але відповідного проекту повернення грошей немає. Це питання знову розглянуть тільки у лютому. Проте уже є програма компенсації пільгового проїзду у розмірі 5 мільйонів для підприємства, що лише на папері. У нас є кошти для компенсації пільгового проїзду, також для нашого підприємства. Ми всі чули, міський голова сказав, що ми на цей раз не кинемо перевізників. Якщо програма буде прийнята в лютому, я не готовий сказати, тоді договори заключаться тільки з лютого, напевно. Тобто, можливо, січень вони вже також втратять. Чимало запитань у присутніх було і до директора ММКП «Муніципальна поліція» В'ячеслава Романа. Зокрема, щодо того, як підприємство планує витратити виділені кошти. Виникає враження, що розходи даного органу є державною таємницею. Так як сума не розписана і статті розходів, ми їхні не знаємо. Є пропозиція розписати дану суму. Я рахую, що якщо приносять якусь програму муніципальній комісії, значить поліції, значить, має бути розписані кошти, які ми виділяємо, і для чого. У міській раді пообіцяли покращити роботу муніципальної поліції, де з наступного року відбудуться структурні зміни. Наостанок заслухали інформацію про бюджет міста на 2017 рік. Фінансовий ресурс міського бюджету на 2017 рік при доопрацюванні збільшений на 109 мільйонів гривень. Та в цілому складає 1 мільярд 2 мільйони 700 тисяч гривень. Наступна сесія міської ради відбудеться уже у лютому наступного року.